До речі, я багатьох і військових, і експертів запитую, аналітиків. От і вашу думку дуже хотілося б почути. От у вас немає такого, ну не те, щоб там враження, а скажімо, перечуття, відчуття, що росіяни, скажімо так, в Бахмуті настільки сильно застрягнуть і настільки сильно знекровляться, що після ось їхньої спроби взяти Бахмут, їхні окремі підрозділи, скажімо, зокрема вагнерівці, вони будуть настільки знекровлені, що втратять наступальний потенціал. Так справедливо говорити, чи насправді ні? А насправді не те, що знекровляться. На нашому напрямку, на Бахмутському, вони втратили 80% свого потенціалу, саме вагнерівці. Тому що от з жовтня місяця ми зустрічалися тільки з вагнерівцями, і це були дуже сурові бої, дуже жорстокі, і в нас були наступи по 15 разів на день. Це було прям адове пекло, якщо м'яко сказати. І це було страшно, бо в такому темпі, в такому режимі працювати було неможливо. В них була така тактика. Наразі на нашому напрямку 80% вагнерівців знищено. От. І зараз зайшли, по даним нашої розвідки, регулярні війська. І тактика абсолютно змінилася. У них немає заглядотрядів, вони не пруть безкінечно живим м'ясом. Знову ж таки, перейшла в більш позиційну війну і працює дуже багато саме артилерії і техніки закритих позицій. От, тому те, що вони втратили величезну кількість свого, я не знаю, як вони називають, елітного потенціалу, але в тому числі є наша заслуга. Пане Володимире, от якраз таки минулої розмови Євгеній Оропай, ваш побратим, розповідав, що дійсно ПВК Вагнера стало менше, а прийшли такі більш навчені елітні, як вони називають, десантні війська з боку Російської Федерації. Ми ще хотіли вас запитати стосовно хитрощів, до яких вдаються окупанти. От командир батальйону «Свобода», якраз таки Петро Кузик, розповідав про хитрощі, про підступність військовослужбовців РФ, що російські військові можуть спочатку запустити зеків у лобовий штурм, а в цей час обійти праворуч, ліворуч, і поки наші з ентузіазмом знищують ось цих зеків, ці потай підбираються з боків. Чи спостерігали ви такі дії, і чи зараз вдаються до таких спробів штурму саме на Бахмутському напрямку? Насправді це була не новина, це була їхня перша тактика. Вони запускали зеків для того, щоб прорядити і або виявити нашу позицію. Це була їх постійна тактика. За ними йшли дуже потужні штурмовики, які, як кажуть хлопці, вони на локтях пересуваються швидше, ніж ми на ногах. І вони йшли і без бронежилетів, і без касок. В них була велика кількість гранат. Тобто 30 гранат на людину – це велика кількість. Тобто їх задача була зайти на таку відстань, щоб закидати окопи гранатами. І це отморозки рядки. І скільки ми не намагалися війти з ними в взаємодію, щоб вони здалися або ще щось, бо одному перебили ноги і близько години вели з ним перемовини, що треба здатися. В кінці кінців він дістав гранату і себе підірвав. Це говорить про те, що або він абсолютно правий кацап, або він під якимись серйозними речовинами знаходиться. Тобто були і такі. Так, пане Володимире, сподіваємося, що дійсно нам вистачить сил і засобів, аби стримати весь оцей натиск рашистів безпосередньо на Бахмутському напрямку. Віримо, що так і буде. Дякуємо вам за те, що доєднались до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку був Володимир Ращук, боєць батальйону «Свобода» Нацгвардії України. Дякую.